Одеська область утримує лідерство за кількістю нових інфікувань коронавірусом. За останні 24 години захворіли 2982 особи. За даними Міністерства охорони здоров'я, від ускладнень коронавірусу померли 14 пацієнтів, 245 людей змогли побороти недугу. Наразі у регіоні ліжка зайняті на 38,6%. Цілодобові центри масової імунізації за останню добу встигли зробити понад 1500 щеплень. Другу дозу отримали майже 2000 осіб, а бустерну – 1186 громадян. Загалом від початку епідемії на 3 лютого 2022 року в Одесі зареєстровано 126076 випадків COVID-19, у регіоні 269759. Та омікрон має таку одну теж характерну особливість, що вакцинированные тоже болеют. Да, легко болеют, но они болеют. Поэтому даже если дети будут у нас вакцинированы, то это даст только результат то, что заболевание будет протекать намного легче. Если судить по Одесской области, у нас процент поражения детей был в общей структуре заболеваемости до 5%, сейчас доходит там 13-14%. То есть это вот главное отличие. То есть постепенно, начиная от уханского штамма, вирус ослабевает,